Від початку до кінця ця історія створена самими дітьми. Дорослі майстри лише допомагали. Вигадливі школярі спочатку придумали чудернацького героя, а потім власноруч створили всі необхідні декорації, малюнки, музичні інструменти для імпровізованого оркестру. Сегодня создавали спектакль про выдуманного героя Слонопуза. Все декорации мы делали своими руками из разных материалов. Инструменты робилися из підручних материалов, из звичайних пластикових бутилок, из ниток. Ще мы склеивали це все скотчем. Таким чином на світ з'явився мультфільм, спектакль оригінального жанру. Ідея таких творчих пошуків належить художникам, представникам Інституту культури Литви, Асоціації львівських видавців та громадської організації «Фонд професійний розвиток». Ми зібрали таку команду з українських і литовських ілюстраторів і придумали зробити два тури майстерських для дітей України і дітей із приютов, там, может быть, тех, которые остались без родителей, и родители воюют. И этот спектакль, который получается, он не профессиональный, он такой самодеятельность. Но главная цель, чтобы дети почувствовали радость вот самого процесса творческого. Ми прийшли з великим задоволенням. Запрошені були дітки-сироти, позбавлені батьківського піклування, і ті, хто просто полюбляють спілкування та мистецтво. Ми навіть не очікували, що буде така доброзичлива атмосфера. Далі ілюстратори поїдуть до Дніпропетровська та Києва, а в травні охоплять мультиплікаційними пригодами міста західної частини України.